Турки називали їх тінями та шайтанами. Від однієї згадки про них кров у жилах ворогів закипала, а серцебиття сповільнювалося. Страх перед ними був настільки великим, що, рятуючи своє життя, ворожі війська вбивали одне одного в паніці. Вороги вірили, що ці воїни безсмертні, що вони одночасно скрізь і ніде, що їх неможливо ні поранити, ні побачити, оскільки вони наділені надзвичайною надприродною силою і з'являлися перед супротивником у вигляді тіней або вовків. Хто ж вони насправді, ці непереможні воїни, які виходили на бій з багатотисячним військом і з голими руками та перемагали, не отримавши ні подряпини? Хто такі характерники і звідки вони отримали дар невразливості? Був 1605 рік, коли народилася ця дитина. Повитуха ойкнула від страху, а мати зомліла, адже дитина народилася з зубами. На столі лежав хлопчик, який не видавав жодного звуку. По селу поповзли чутки, що дитина – чортовий син. Тоді селяни не здогадувалися, що з цього немовляти згодом виросте великий козак-характерник, який захищатиме їх і православну віру разом з рідною землею. Та виграє сотні битв і жодною не програє. Але люди вірили, що дитина, яка народилася з зубами, стане вбивцею. Тому, щоб вгамувати наляканий натовп, батько хлопчика виніс його на віче і сказав такі слова: «Цими зубами мій син Іван гризтиме ворогів Христових». Ніхто в селі не хотів, щоб діти гралися з Іванком, тож хлопчик ріс на самоті. Селяни почали помічати його дивовижні здібності. Люди називали його чаклуном, хоча сам Іван був православним християнином, хворим, болючим хлопчиком, і він хотів, щоб до нього ставилися як до звичайної дитинки. Це сталося вночі перед святом Івана Хрестителя. Він захотів піти в ліс. Пізніше він розповідатиме козакам, що й сам не знав, чого його туди потягло. Наче якась невідома сила покликала. Він блукав темним лісом в густому тумані. І раптом Іван відчув себе здобиччю, а коли він озирнувся, то побачив величезну вовчицю, що накинулася на нього. Барахтаючись у болоті, він намагався врятуватися. Відчуваючи нестерпний біль від укусів звіра і стікаючи кров'ю. Раптом в голові промайнула ясна думка: «Я не загину». Зібравшись, він вчепився вовчиці в горло. Не контролюючи себе, Іван стиснув горло звіра і вбив вовчицю. Він усвідомив, що набув дивної сили. До того ж, він перестав відчувати біль. Раптом поряд він почув жалібне скиглення. Це було маленьке вовченятко. Іван забрав його собі. 3 дні не було Івана, а коли він повернувся, то селяни побачили, що в руках у 12-річного хлопця було вовченя. Люди не хотіли жити поруч з вовком, але Іван просився дуже і присягнув всім, що вовк нікого не образить, і він ніколи не покине свого нового друга. Односельці почали думати, що хлопчина навчився мови звірів. Тоді ж Івану і дали друге ім'я – Сірко. Так виник непереможний воїн, силу якого ніхто не міг розгадати, а вороги молилися своїм богам за його смерть і лякали їм своїх дітей, називаючи його Урус-шайтаном, що в перекладі означає «руський чорт». І семиголовим драконом також його називали. Цей воїн – легендарний отаман Запорозької Січі Іван Дмитрович Сірко. Щоправда, щоб стати отаманом, Івану Сірку довелося пройти непростий шлях випробування. А сталося таке. Якось селом проходили козаки-запорожці. Хлопець чув про їхню дивовижну силу і знав, що тільки на Січі зможе себе він знайти. Але козаки відмовилися брати його з собою, бо той, мовляв, був надто малим для військової справи. Покидаючи село, вони жартома сказали Сіркові: «Якщо зможеш пройти всі 13 порогів і дістатися Хортиці цілим, то ми тебе приймемо». Коли козаки повернулися на Хортицю, то побачили, що на березі біля вогнища сидить той самий хлопчинка, а поряд з ним лежить вовк.
Козаки розуміли, що хлопцеві судилося велике майбутнє. Вони привели його до запорізьких козаків-характерників. З сотні новоприбулих на Січ тільки один міг стати характерником. Саме тим одним із сотні і виявився Іван Сірко. Нагадаю, що до Запорізької Січі могла вступити тільки християнська православна хрещена душа, а якщо хтось бажав приєднатися до козаків та був іншої віри, він обов'язково мав прийняти православ'я. Почалося виснажливе навчання. Хлопець старанно молився до Бога і вперто тренувався. Перше випробування для майбутнього козака-характерника стало найнебезпечнішим. Хлопцю зав'язали очі, руки і наказали бігти. Він підкорився наказу і щосили помчався на осліп. Іван молився, а коли відчув, що падає в безодню ніби поза часом, козаки застелили землю сіном, тож хлопець не розбився. Його дух переважав його тіло. Це вміння він потім добре використовуватиме у бою. Другим його завданням було навчитися захищатися, коли ти виснажений, голодний, без жодної зброї, лише голими руками. Цього юнака прив'язали до дерева посеред лісу. Декілька днів поспіль його не годували і не давали йому воду. Єдине, що дозволили – обливати його прохолодною водою, рятуючи від спекотного сонця. Іван згасав. Це було дуже важко стояти кілька днів одному посеред лісу, не розуміючи, ніч на дворі чи день. Молитва Сірка стала ще сильнішою, бо окрім Господа Бога, Пресвятої Богородиці та ангела, охоронця сподіватися більше не було на кого. Через кілька днів хлопцеві розв'язали руки. Знесилений він упав, а коли зняв з очей пов'язку, то зрозумів, що його атакують. Цієї миті він відчув такі сили, які виходили саме з глибини його духу. Іван розкидав нападників. За декілька секунд 5 козаків лежали вже на землі, біля Іванкових ніг. Так він зрозумів, що його дух переважає над тілом і може контролювати неземну силу, даровану йому Богом. Останнє випробування було найжорсткішим. Його відправили до пісків Херсонщини. Кілометри суцільного піску та жодного шансу на життя. Сірко пробув там 3 місяці без води та їжі. Від голоду, втоми та занепаду сил у Івана почалися видіння. За переказами старих козаків-запорожців, він побачив Пресвяту Богородицю, яка стояла перед ним. Коли ж Іван прийшов до тями, то відчув, що в його руці щось є. Це були зернятка якоїсь рослини. Сірко з'їв їх і відчув, як до нього вертаються сили. Ця рослина – любка дволиста. Фітотерапевти запевняють, що вона дійсно має дивовижну здатність відновлювати сили. Одне зернятко здатне відновити водний баланс людини і вгамувати голод. 2 зернятка здатні вгамувати голод коня. Пізніше козаки носитимуть цю рослину у мішечку на шиї. А вороги будуть дивуватися з того, що козачі загони не беруть у похід запаси води, їжі і легко маневрують, не обтяжені зайвим провіантом. Навіть під дією страшних тортур козаки не розповідали секрет цієї рослини. Зернятка такої завжди були при них. Іван Сірко повернувся з пустелі переможцем. У цей момент він усвідомив та відчув, що його оберігає покрова Пресвятої Богородиці, якій він старанно молився. Але доля подарувала йому ще одне випробування – кохання, яке стало для нього фатальним. Старі аскети, козаки-характерники застерігали Івана Сірка від шлюбу, але той не послухався. Він зустрів жінку, яка стала справжньою втіхою для кошового отамана. Звали її Софія. Вороги знали його як урус шайтана, руського чорта, і перевертня, але дружина та діти знали його як люблячого чоловіка та дбайливого батька. Тіло його було воїном, а душа отамана роздвоїлася. У сім'ї один, а у бою інший. Перед кожним боєм Іван Сірко з настанням сутінків йшов у посилену молитву, де в дусі йому відкривалося все, що відбувається в таборі ворогів. Де що стоїть,
як розташовується захист. І на ранок Іван Сірко відкривав все козакам, детально малюючи все, що бачив. Козаки починали наступ і завжди перемагали. Налякані вороги розповідали, що Сірко в розпал бою міг злітати в повітря та викликати негоду. У страху ж, звісно, очі великі, і кожен бачив те, що хотів. Але коли ворожі війська чули, що на них йде кошовий Сірко, то знали, вони приречені на поразку. Козаки були переконані, поки з ним Сірко, то військо буде непереможним. Саме тому на заклики отамана йти в бій вони зазвичай відповідали: «Веди нас, батько, ми з тобою до кінця». Один із законів Запорозької Січі, котрий придумав сам Іван Сірко, був такий: хто з козаків без поважної на то причини запізниться до храму Божого на божественну літургію, той буде на весь день прикований ланцюгом до церковних воріт. Запорозькі козаки з радістю підтримали цей січовий закон. Іван Сірко володів дивовижною силою стратегічного передбачення та досконало володів мистецтвом маневрування у бою. І щоразу перед боями Іван Сірко йшов на самоту. Проводив цей час у посилених молитвах та постах. Потім повертався до козаків, і його військо завжди перемагало. Жодної битви Сірко не програв. Старі козаки розповідали, що одного вечора, стоячи на березі Хортиці, Іван Сірко зустрівся з самим чортом. Той спокушав його славою, золотом та владою, пропонував йому гетьманську булаву та довічну шану побратимів. На всі ці спокуси нечистого Сірко тільки засміявся, перехрестив лукавого і вистрелив в чорта з пістоля. З того часу козаки почали говорити: «Івану Сірку і сам чорт не страшний». Вороги вирішили забрати у отамана його святе, його сім'ю. Сірко мав дивовижну вдачу. Розповідали, що на полі бою він загоював рани своїх побратимів, проте свою душевну рану він загоїти так і не зміг. Незважаючи на всю характерницьку та непереможну силу, Іван Сірко так і не зміг пережити смерть своєї дружини Софії та 2 синів, які загинули від рук ворогів. Серце Сірка було розбито, його село спалили, і сім'ю ворог не залишив живих. У страшному гніві Іван Сірко повертається на Січ. Сірко наказав скликати похід на турків. На своєму шляху Сірко не шкодував нікого. Він виходив на бій до ворогів з голими руками без зброї. У бою перед Сірком вороги вмирали від страху. Сірко наказав полонених не брати. Після себе отаман залишав лише попелища. Але навіть той тріумфально переможний похід не приніс Сіркові душевного спокою. Вдома на нього так ніхто і не чекав. Іван Сірко був дуже непостійний у політичних настроях, але єдиним постійним пунктом у програмі Сірка був захист православної віри та рідної землі. В цьому пункті, бувало, він доходив до крайньої жорстокості. Влітку 1676 року козаки-запорожці увірвалися до Криму і у відповідь на зимовий напад спричинили чергове спустошення півострову. Серед багатого видобутку, як завжди, знаходилися і звільнені бранці – близько 7 тисяч людей. Вийшовши із Криму, Іван Сірко звернувся до колишніх полонених з промовою, в якій запропонував людям самостійно вирішити свою долю. В результаті близько 3 тисяч людей вирішили повернутися до Криму, де вони встигли обзавестися сім'ями та знайшли свою нову батьківщину, змінивши православну віру на іслам. Сірко відпустив їх і, зачекавши, коли вони відійдуть подалі від табору, послав молодих козаків та джури з наказом знищити всіх до єдиної людини, рубати всіх в пень. З погляду сучасного суспільства цю подію можна назвати прямим геноцидом. Сірко ж чинив цілком логічно, розуміючи, що діти тих, які добровільно відмовилися від православної віри, незабаром можуть поповнити ряди тих самих яничарів. Потім сам приїхав на місце розправи і промовив над порубаними земляками. Простіть нас,
брати, а самі спіть тут до самого страшного Господнього суду. Ніж би ви мали розмноження у Криму поміж бусурманами на наші християнські молодецькі голови, а на свою відвічну без хрещення погибель. Але цей суворий воїн, якого турки й татари звали Урус-Шайтаном, був великодушною людиною. Коли в Криму вирувала бубонна чума, він дозволив татарам переселитися на запорізькі незаражені епідемією землі. А противникам такого рішення лаконічно відповів: «Будемо людьми». Іван Дмитрович Сірко обирався отаманом рекордну кількість разів – 15 разів. І здобув 65 перемог і жодної битви не програв. Сірко дуже сумував за своєю дружиною Софією і дітьми. Він і сам чекав на зустріч з Господом Богом, передчував. В 1680 році він змайстрував собі труну, сам в неї ліг і помер. На смертному ложі Сірко залишив заповіт своїм вірним козакам: «Хто 7 років поспіль перед Великоднем носитиме на мою могилу землю, отримає мою силу». Але справжнє місце поховання отамана-характерника так і залишилося невідомим на той час. Побратими-козаки добре подбали про те, щоб таємниця їхнього кошового залишилася недоступною для ворогів. Саме тому Сірка кілька разів перезахоронювали, а місце його поховання знали лише обрані. Козаки так шанували свого отамана, що понад 5 років труна з тілом Сірка зберігалася на Січі. І навіть возили його з собою у військові походи, а вороги, почувши те, що з козаками тіло і дух кошового, здавались без бою або ж тікали. Ще один заповіт залишив Іван Сірко козакам-запорожцям: «Як настануть погані часи, відкрийте мою труну, візьміть мою праву руку і йдіть з нею в бій». Козаки виконали цей заповіт кошового отамана. Вони відрізали праву руку тіла Івана Сірко, ще 20 років возили із собою в походи. Коли був бій особливо важким, козаки виставляли руку, прив'язували його до спису і кричали: «Бійтеся, бусурмани, з нами Бог і рука, і душа отамана Сірко». Козаки вірили, що права рука оберігатиме козаків та Січ від ворогів. Так і навіть після смерті кошовий отаман Січі Запорозької Іван Сірко наводив жах на ворогів. Турки розповідали, що ночами перед важким боєм з козацьким військом вони відчували дикий і незрозумілий страх. Востаннє ж праву руку Івана Сірко використали у війні 1812 року, коли війська Наполеона взяли Москву. Козак Михайло Неліпа, чия родина доглядала за могилою Сірка, розповів Кутузову про заповіт Сірка. І той послав по переможну руку. Тоді руку Івана Сірка тричі проносили навколо окупованого міста з хресною ходою і іконами. Французи відступили. Куди поділася секретна зброя, наразі невідомо, адже її подальша доля оповита таємницею. На додаток до дивовижного стратегічного вміння постановки бою, козаки володіли ще й здатністю психологічно залякувати суперників своїми звичками, вмінням виживати в найскладніших умовах, з'являтися нізвідки і так само раптово зникати в нікуди. Вони вводили своїх ворогів у стан глибокого психологічного шоку, після якого починалася паніка. Ворог убивав сам себе. Козакам же залишалося лише чекати. Тож підкреслю, що характерник – це воїн, що має особливий стан душі, стійкий і незламний православний дух. Його сила та його таємна зброя – це віра та вірність Христу. Це таємний аскетичний козацький орден, котрий нічого спільного з силами темряви ніколи не мав. Характерник мав стійку волю, був безстрашний, а тому в очах ворога безсмертний. Це особлива каста православних воїнів, які незламним духом та вірою у Святу Трійцю та під покровом Пресвятої Богородиці, котру козаки дуже шанували, творили великі та славні подвиги. Навіть йшли на смерть з посмішкою і не зраджували ніколи Христу.
Саме за вірність Христу та вірність церкві Христові Господь Бог наділяв козаків надприродними силами. Ці сили були направлені тільки для того, щоб захищати рідну віру та рідну землю від ворога супостата.